Українські десантники зірвали 9 спроб окупантів форсувати річку Сіверський Донець на Луганщині і знищили батальйонно-тактичну групу загарбників. Артилеристи-десантники звітують, що внаслідок цих ударів знищили щонайменше 73 одиниці техніки, серед якої танки Т-72, БМП, бронетранспортери, вантажні автомобілі та інша спецтехніка ворога. Попри серйозні втрати, росіянам таки вдалося прорватися та переправити на інший берег частину своїх сил, закріпившись на північній околиці одного з населених пунктів. Тоді в хід вступили штурмові підрозділи 80-ї бригади, бої тривали близько 2 діб. Окупанти відступили і залишили нашим військовикам частину своєї зброї. Збройні сили незабаром можуть звільнити Херсон від загарбників. Таку думку висловив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. За його словами, це станеться після того, як у регіоні наші військові отримають ресурси від ленд-лізу. Нещодавно встановлена Росією окупаційна влада Херсона оголосила, що попросить Москву включити Херсонщину до складу РФ. Британська розвідка повідомляє, якщо Кремль і зможе організувати референдум у Херсоні, то напевно підтасує результати для демонстрації того, що більшість нібито хоче відокремлення від України. Володимир Путін може незаконно включити південь та схід України до складу Росії, щоб потім загрожувати застосуванням ядерної зброї, вважають у Американському інституті досліджень війни. Аналітики зазначають, у разі анексії Путін може заявити, що доктрина Росії, яка дозволяє використання ядерної зброї для захисту своїх територій, тепер поширюється на окуповані регіони. Водночас американці вважають, російські військові ще не досягли заявлених Путіним територіальних цілей із захоплення Донецької та Луганської областей і навряд чи це зроблять. Майже 170 тисяч українців залишаються заручниками окупантів у Маріуполі. Через нестачу продуктів та недопуск ворогом гуманітарних конвоїв люди у місті потерпають від голоду. Питну воду також складно дістати. У міськраді повідомляють, більшості маріупольців треба подолати великий шлях до точок видачі води, однак і там її не вистачає. Крім того, наразі у місто їдуть торговці з навколишніх сіл. З'являється все більше стихійних ринків, але у маріупольців є проблеми з грошима. Морська блокада України загрожує глобальній продовольчій безпеці, пише Bloomberg. Більшість українських портів були закриті після початку війни, що обмежило експорт зерна. Україна – ключовий постачальник цієї культури України, Європи, Африки та Азії. Заступник міністра економіки Тарас Качка зазначив, щоб не спричинити продовольчу кризу у світі, проблему мають допомогти вирішити західні країни.